На Харківщині занепадає старовинна садиба Донець-Захаржевських, побудована у Великому Бурлуці на початку 19 століття. Вона ніколи капітально не ремонтувалася. Там протікає дах, провалюється підлога, і відновити її просто нікому, адже маєток немає власника. Прокуратура хоче через суд зобов'язати місцеву громаду забрати садибу в комунальну власність. Та ті кажуть, на ремонт все одно не мають грошей. До того ж, у маєтку живуть люди, і переселити їх просто нікуди. Історики твердять, ця садиба була однією з найкрасивіших на Слобожанщині. Побудована з дерева, виглядала наче з білого каменю. Її видно було здалеку, і помилуватися нею приїздили навіть із інших губерній. Садибу звели у Великому Бурлуці понад 200 років тому. Вона належала старовинному слобожанському роду Донець-Захаржевських. Та не то слово говорять, що заможня родина була. Да, тут витік, які стіни. Тут у льоху вирощували квіти і займалися ремісництвом, розповідає пані Людмила. Зверху два поверхи, нині це квартири мешканців селища. Та побутові умови там мало чим відрізняються від підземелля, переймається жінка. Пічне опалення, води і каналізації немає, з комунікації лише електрика. Та ще й дах протікає, і стіни розвалюються. Ось, пожалуйста. А вона, коли дощі йдуть, і вона ось тут протікає, і до щотчика. А представте, це ж вода, то щотчик. Не дай Бог замикання, що робити тоді? І так, не здесь, а на второму теж там що робити? Там взагалі дівчатки взяли пленку і ось так підложили. Крім пані Людмили, тут живуть 6 родин. Трохи відлюдькуваті, бо втомилися від туристів. Їдуть сюди, кажуть, навіть із-за кордону. Пофотографуватися, походити стежками філософа. У маєтку Донець-Захаржевських ще у 18 столітті гостював сам Григорій Сковорода. Щоправда, та будівля старіша не збереглася. Переїхали б звідси, діляться мешканці, але нікуди. Купити власне житло не мають за що. У селищній раді переймаються, що найближчим часом переселення може стати їхнім головним болем. Прокуратура подала позов до суду, де вимагає від місцевої влади забрати житло в комунальну власність. Адже нині воно нічиє. І тоді доведеться не тільки опікуватися долею мешканців, а й провести реставрацію. Я не можу відповісти, скільки це буде коштувати. Ну, більша половина бюджету, я думаю, піде на відновлення цієї будівлі. Без допомоги спонсорів, організацій, приватних підприємців вирішити це питання для селищної ради буде дуже важко. Та якщо в будинку не буде власника, виділити гроші на його реставрацію також неможливо, твердять у прокуратурі. Ще за СРСР цю садибу визнано історичною пам'яткою місцевого значення. А рік тому селищна рада провела інвентаризацію і створила техпаспорт будинку. Це всі документи, які має садиба. Щодо позовних вимог, це необхідно для того, аби місцева влада мала можливість її ремонтувати, оскільки наразі це майно є безхазяйним і територіальна громада не може використовувати жодним чином кошти на цю будівлю. У селищній раді розуміють, реставрують садибу, збільшиться кількість туристів і громада тільки виграє. Однак самі не подужають, а перспектива збереження будинку велика. Його обстежили архітектори і запевнили, вціліло до 50%. І якщо не гаяти часу, все ще можна зберегти. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV.